Привіт усім! Ми знову зустрілися на YouTube Vitals. Цього дня мова піде про алмазні диски. Це поповнення лінійки Vitals, яке точно вас зацікавить. Складається воно з 4 типів дисків та мають по 3 розміри діаметра. У кожному типі 125, 180 та 230 мм. Зараз розповім про кожні докладніше. Почну із алмазних дисків по плитці. Вони призначені для різання керамічної та кахельної плитки, мармуру або граніту. Можуть використовуватися як для сухого, так і для мокрого різання. Суцільна ріжуча кромка дисків забезпечує чистий та акуратний різ без сколів, залишаючи акуратний вид обробленого матеріалу. Завдяки високим якісним показникам виріб відрізняється комфортом робочого процесу, ефективним результатом та тривалим терміном служби. Так виглядають алмазні сегментні диски Vitals, котрі призначені для ефективного різання бетону, тротуарної плитки, цегли, граніту, каменю та черепиці. Також можуть використовуватися як для сухого, так і для мокрого різання. Оригінальна будова сегментного вирізу забезпечує хороший викид шламу та ефективну роботу без примусового охолодження. Забезпечують комфорт робочого процесу та ефективний результат. Диск алмазний Turbo від Vitals завдяки особливостям форми ріжучої кромки підійде для ефективного розпилювання багатьох матеріалів, а саме бетону, цегли, граніту, залізобетону та черепиці. Завдяки високим якісним показникам виріб відрізняється високою швидкістю різання, комфортом робочого процесу, ефективним результатом та тривалим терміном служби. Не потребує додаткового охолодження у процесі різання. І останній з переліку – алмазні диски Vitals Master Turbo Segment. Вони призначені для ефективного різання по бетону, цеглі, граніту, залізобетону та черепиці. Завдяки високим якісним показникам здатні розрізати тонку арматуру в бетоні. Дані диски мають оригінальну будову сегментного вирізу, що дозволяє їм краще охолоджуватись і, як наслідок, збільшується термін служби. Окрім того, особливість будови сегментів підвищує швидкість різання, а також забезпечує добрий викид шламу. Виріб може використовуватися як для сухого, так і для мокрого різання. Збільшений робочий ресурс дисків забезпечується особливою технологією гарячого спікання Hot Press. Дякую за увагу! З вами був Роман. Підписуйтесь на YouTube-канал Vitals та тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити найцікавіше. І пам'ятайте, що інструменти Vitals для надійної роботи – задоволення. До зустрічі!